Центральний універмаг міста Луцька вкотре підготував для відвідувачів, які полюбляють мистецтво, цікаву програму. В арт-галері, що на 5-му поверсі ЦУМу, куточок створений для поціновувачів рукотворних робіт від майстрів з різних куточків країни. Ми вже щотижні. Виробляти роботи для себе – це одне, а коли ти радуєш людей своїми роботами, то це зовсім інше. Це вироби ексклюзивні, ти його, він не повториться. Я його не можу повторити другий раз, навіть якби мене просили щось зробити, я його просто не повторю. І все, викладку саму зробити. І це важливо, тому що це, ну, прикрашає людину. Отримайте насолоду та гарний настрій від робіт, представлених на виставці. Арт-галері працює та чекає на вас щодня.